Кімнатні квіти я люблю. То пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же треба доглядати за кімнатними рослинами. Кімнатні рослини потрібні нам для краси, для затишку, вони очищують повітря. Дітки, а чи згодні ви з моєю думкою про те, що квіти живі? Так, вони живі, тому що вони дихають, ростуть, живляться, розмножуються. Які ж умови потрібні для росту і розвитку рослин? Це світло, вода, земля, повітря і наша любов. Які ж основні правила по догляду за кімнатними рослинами? Перше правило – це полив, але не можна заливати рослину водою. Слідкувати, щоб струмінь води не розмивав ґрунт у горщику. Оприскувати рослини водою кімнатної температури. Наступне правило – це розпушування. Щоб земля була м'якою, її потрібно рихлити. Наступне правило – це протирання. Ми з вами дихаємо носиком, а квіти – листочками. Щоб вони могли добре дихати, вони повинні бути чистими. Рослини можна протирати вологою губкою. А ті, які мають ворсисте листя, їх треба акуратно змітати невеликою щіткою. Наступне правило. Кімнатні рослини треба час від часу пересаджувати. Наступне правило. З приходом весни рослини пришвидшують свій розвиток. Їх треба підживлювати. І останнє правило. Рослину треба звільняти від сухого листя чи сухих квітів. Це можна робити або руками, або ножицями. Будь-яку сумну кімнату можна змінити до невпізнаності з допомогою кімнатних рослин.